Здравствуйте, дорогие зрители! Зараз я вам розкажу, як склали життя учасників проекту Наречена для тата. А ви мені напишіть у коментарях, за яку пару ви вболівали? Отже, Рома, Юля і вона. Ще одна Юля це колишня дружина. Вона навіть заявила на постшоу, що Ромі треба підказувати. Невже саме вона підштовхнула Рому до вирішального кроку? Юля та що дівчина навіть розказала, що від Юлії колишньої була петиція? І невже Рома зробить в студії пропозицію? Напишіть, будь ласка, яка пара вам подобається найбільше? Жду от вас пальчиків вверх і до нових зустрічей.